Тернопіль споживає воду з підземних джерел. І вже ні для кого не секрет, що ця вода збагачена солями, в тому числі і заліза. В результаті взаємодії з повітрям залізо окислюється і утворюється гідроокис заліза, який осідає на дно. Після видалення осаду з дна резервуара за допомогою бранспойта ми приступаємо до очищення стінок резервуара і потім ще повторно вже змиваємо залишок бруду з днища резервуара. Ну і після очищення і промивання резервуара ми тоді вже приступаємо до дезінфекції резервуара. Дезінфекцію ми проводимо розчином активного хлору. В даному випадку ми застосовуємо хлорне вапно, робимо концентрований розчин, засипаємо його в резервуар, заливаємо, і час дії дезрозчину до 6 годин. Після 6 годин контакту з дезрозчином резервуар ще раз промивають чистою водою. Далі його заповнюють і лише після задовільних хіміко-біологічних аналізів запускають в роботу. Всього у Тернополі 12 резервуарів чистої води. На Верхньоівачівському водозаборі, наприклад, їх три. Два з них мають по 1000 метрів кубічних і один – 6000 метрів кубічних. Їх вже промили. Зараз активно тривають роботи у резервуарі, що на вулиці 15 квітня. Звідси воду отримує 80% тернополян. Він чи не найбільший у місті, і на добу з резервуара виходить 10 тисяч метрів кубічних води. Сама процедура промивання резервуарів чистої води, в принципі, вона не зумовлює погіршення якості питної води, оскільки ті резервуари, де проводиться промивання, а воно проводиться почергово по кожному резервуару, вони ізолюються від системи, відповідно, вода не повинна потрапляти вже в розподільчу систему. Але оскільки цей комплекс споруд досить є складним і повністю на всі 100% гарантувати, що десь при якихось переключеннях частково забруднена вода не потрапить в систему, також ніхто не може. Тому, зважаючи на це, ми зобов'язані попереджати мешканців про можливе часткове локальне погіршення якості води. Механічну очистку, промивання та дезінфекцію резервуарів чистої води на водопровідних насосних станціях водоканалівці здійснюють традиційно двічі на рік. Мета таких заходів – забезпечити тернополян якісною питною водою.